Лада Радіо. Ви слухаєте Радіо Лада, радіо подкарпатських русинов. У день, коли Йоанн усікнутий, ми розуміємо, що не просто неосвічений був Ірод та не розумів, що робить. Ми розуміємо другое. Гостинки багатства, блуд, розврат, п'янка – вот що зробило безумним Ірода. Поэтому ми і нині кажемо, хто неосторожний, любить ходити між брехачів, котрі в лжи вимащуються кожен день з рана до вечора. Якщо хто любить ходити до п'яниць, думає, що він не буде п'яниця. Раз запалиться в тобі бажання. Якщо хто думає, що ходить між блудницями і блудниками, та він буде чесний, опасність. Рано і пізно запутаються і согрішиш. То ясно стало, щоб того і в ті компанії не впадати, наші люди 1000 років вже люблять дуже церковний пост, молитву, середу п'ятничку, 4 великі пости в році. Люблять ходити не на свадьби, люблять ходити церковні кресні ходи, люблять ходити, як паломники по монастирям, глядаючи благословені і молитви. А прекрасно розуміють, що паралельно з нашими паломниками тот мір предлагає свої кресні ходи у блуди, у нечистоту. Этот мір не може більше представити, чим ми обладаємо. Православ'я – це велике багатство духовне. Ним ми обладаємо 1150 років. Тут треба помнити на зубок і пробудитися вночі і казати: я православний 1150-літньої на нашій землі і майже 2000-літньої, починаючи з Єрусалима. Радіо Лада. Радіо Лада. Коли принесли голову Яна Крестителя гостям, провели через всю свадьбу, несуть, а всі полуп'яні. Навірно, частинка була в шокові, а частинка радувалася. Так му треба. Що він не знав, що царя не може кивати. Нині маса людей критично відносяться до діянь сьогосвітніх людей. А є маса маргіналів, безпомочних, забитих, котрі мовчки дивляться на безобразі цього світа. Бо добре знають і помнять, цей світ і іроди цього світа нікому не прощають критику, голову ріжуть. Правда, тепер голову ріжуть інакше. Напустять на тя суди і не за що тя посадять, а остальна частина тих маргіналів ще плескають у руки: так му треба. Наш то казав. У нашому народі я би сповнив не тільки святого преподобного Олексія, котрий вернув людей нашої в православ'я. Ще раніше був такий у Мукачеві ієрей Михаїл Росфиговський. У Росфигові там служив. Він тоді вже, більше 200 років назад, заявив католикам і уніатам: православ'я нашої віра. Його фраза, цитую по документам: «Ми єсме восточниці спочатку візантійської віри». Судили його в Мукачівський замок, де він сидів. Нині нікому зробити десь маленький музей. Та як би дозволили якийсь музей відкрити, як вони мучили православних? Та то невозможно. Разве може відкрити музей в Ужгороді, де судили мараморсигетських мучеників? Тільки на нашому соборі є табличка учасників мараморсигетського процесу. Разве може судити, якийсь музей робити, де уніяти мучили, вічно мучили православних, переслідували в'єдно з властями польськими, католицькими, мадярськими? Не може. Друге може казати. Но головне є, що в сьогоднішній день ми кажемо: Господи, навчи наших людей сокотитися гостинок, вічних таких п'янок, гульбищ. Ти не знаєш, в який момент сатана тобі підставить подножку, як Іродові. Бо осуждає Ірода, можеш сам попасти в подобну ситуацію, коли, не маючи опита віри, поста, молитви, надіяся на, що ти маєш вищу освіту, корочку, то ясно, що ти будеш робити помилки. Потенціально ти готовий робити многі гріхи і помилки. Божа Мати, навчи нас, взирає на подвиг
Йоанна Крестителя, не боятися в цьому світі казати правду. Не боятися, що одріжуть голову, або усі газети почнуть писати про тебе, що ти недобрий, тому що ти царя тронув. На жаль, сьогодні така біда, така ганьба, що не є іного чоловіка, який би написав правду. А значить, ми з вами осталися ті, котрі будуть свідчити світові про те, що Бог зійшов з небес кликати на Царство Божє. А тому, по словам архієпископа Паїсія, котрий у Горлиці і в Перемишлі в Польщі, у православній польській церкві, його словами скажемо, що ніякі конституції, ніякі європейські хартії не захищають православних. Тільки, якщо Бог нам поможе, а його поміч відчуваємо кожен раз, можемо надіятися, що тут на землі проповідує Слово Божє, має постійну опасність, що будуть голову різати нам. А вать Томас просити, аби задавити. Ми розуміємо, що то ніколи не кінчиться. Но ми розуміємо друге, що Бог аж і попустив ворогам воювати і угрожати. Бог дарує нам силу, все то перенести з достоїнством. Остається добрими православними, докиївськими, щоб в тій православній вірі, яку ми сьогодні прибуваємо, і вся наша українська православна церква, оби в ній прибуваючи, ніколи би не соблазнили тупими, примітивними кроками сильних міра сього, безбожників, бездуховних, поняття не маючих ні про Томас, ні про православ'я, ні про закони євангельські. Кожна маленька дитина в нашому храмі, і любой віруючий, намного більше розуміє, чим ті, котріся тим дерзу занимати. Боже, мати, покрий нас покровом Твоїм, щоб ми навчили в цьому світі бути завжди мудрі, бути щасливі, коли спокій душі маємо, коли благодать Божя відкриває нам очі. Коли святі отці називають то, як преподобний Серафим Соровський, стяжайте благодать. Бо маючи її, і сім'ю будеш мати, і дітей, і внуки, і правнуки, і любов, і торжество твоєї віри, і будеш мати можливість свою нішу зайняти, аби реалізуватися у талантах і способностях, що в повній мірі Бог нам дає. Ну а у вічності разом із святими, в'єдно з Яном Крестителем, зможемо наслідувати Царство Божие. Ви слухали передачу «Образ біблейського Ірода» як образ правителя-деспота. Радіо Лада. Радіо Лада.